працював в трьох різних фінансових установах. Зараз працюю в закладі в Чернівцях, називається він «Біо», дуже крутий заклад. Я там відповідаю за музику. Обрав пісню «Тіну Кароль, закрили твої очі», бо вона неймовірна. У мене немає іншого пояснення. Це просто геніально. І в її виконанні це те, що чіпає твою душу і заставляє тебе розуміти речі в житті по-іншому. Я не сподівався, що розгорну всі чотири крісла і що в мене буде якийсь великий вибір, я про це казав. Але та їх пісня «Тіни», то і до неї в команду хотілося і попалося. Сьогодні зі мною є тут моя рідна сестра і моя дівчина, вона мене підтримує сьогодні. Безмежне хвилювання, це сцена, це переживання, але коли ти чуєш музику, коли ти чуєш ноти, ти входиш в цей стан і воно вже легше. Це саме музика сама тобі допомагає перебороти ті хвилювання. Я хочу поділитися тим вогнем, який горить мені, частиночкою своєї душі. Я хочу, щоб те, як я відчуваю і бачу пісні, відчував не тільки я, а й відчували всі люди, які будуть слухати.